Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху оголосив про поновлення дострокових виборів у національний парламент. Дата голосування наразі невідома, однак Нетаньяху заявив про максимально швидке проведення виборів. Причиною розпуску парламенту послугувала, за словами прем'єра, нездатність членів Конгресу домовитись про бюджет країни. За результатами майбутніх виборів очільник уряду сподівається на більшість у парламенті для своєї партії Лікуд. Нагадаємо, на початку листопада через ухвалення прем'єра у секторі Гази у відставку подав міністр оборони Авігдор Ліберман. Прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху висловив свою підтримку цій угоді, тоді як міністр оборони був проти. Саме завдяки коаліції з депутатами партії Лібермана Нетаньяху вдалося отримати у парламенті більшість на минулих виборах в Ізраїлі.